Привіт! Мені приїхала цікава новинка на українському нігтєвому ринку. Це сліпий бокс, або ж, як їх знають в Штатах та Європі, mystery box. Отже, давайте разом дивитися, що там, і розбиратися, в чому їх суть. Зроблю маленьку ремарочку, що вміст свого боксу я вже вийняла з коробки, щоб багато не шуміти в кадрі і не робити зайвих рухів. Суть сліпих боксів в тому, що ви не знаєте, що в них. Тому це дуже класна можливість спробувати щось нове. Мій бокс, це є від магазину Юлії Федяєвої. І мені здається, що Юлія перша на українському ринку, хто придумав ось такі бокси саме в нігтьовій сфері на постійній основі. Також додам з досліджень цієї теми, що бокси є тематичними, і тема саме мого боксу, який я отримала, це дезінфекція. Отже, найперше в мене був ось такий концентрат для дезінфекції і стерилізації, це є Лагоцид 300, і його об'єм 1000 мл. Я з ним ще не знайома, тому мені однозначно цікаво спробувати цю річ і скласти про неї якесь своє враження. Відставляю його в бік, бо він займає трохи місця в кадрі. Давайте тепер до ось цієї великої кракозябри. Це є лоток для дезінфекції та холодної стерилізації від марки Microstop. Він великий, він дуже місткий. І давайте його відкривати, бо все, що містилося в боксі, я склала всередину цього лотка, щоб нічого не загубити, нічого не пропустити. І щоб маленькі котячі лапки в мене нічого не сперли. Бокс дуже класний тим, що він ось тут має такі от ручки-кліпси, і вони надійно закривають лоток, вони надійно бережуть його вміст. А тут в мене багатство. Давайте дивитися, що в нас було в цьому прекрасному боксі, окрім великих кракозябр. Найперше, тут є ось такий ремувер для кутикули від торгової марки Art. Це є лужний ремувер з запахом манго, його тут 30 мл. Є дата виробництва, є термін придатності, є інформація про термін використання після відкриття баночки. Також є складники вказані і стандартна інструкція з використання. З цим ремувером я також ще не знайома, тож мені дуже цікаво спробувати його в роботі, бо я зазвичай користуюся або лужними ремуверами, або ж ремуверами на сечовині. Далі тут у нас є ще одна баночка, така цікава баночка. Це є торгова марка «Тут краса», це суха олія з запахом імбирного печива. І якщо чесно, коли я відкрила, власне, коробку, мені здалось, що там щось протекло. Але ні, ця олія навіть загорнута у плівку, вона просто дала запах на весь бокс, і вона тут зараз пахне просто нереально, саме таким класичним запахом імбирного пряника, який доноситься в різдвяний період, напевно, з усіх пекарень, які займаються такою випічкою. Тут ми маємо терміни придатності, тут маємо всю необхідну інформацію, як англійською, так і українською. І хоч тут вказано, що олія має аромат солодких людяників, я з цим не погоджуся. І тут дуже класна оця закривашка, бо бачите? Отак вона крутиться, але вона не відкривається. Для того, щоб її відкрити, потрібно натиснути, отак її втиснути, і тоді провернути. І тоді отак олія відкривається. Тут також є три пилочки від торгової марки Flex. І це є пилочки грітністю 100 на 180, 150 на 180 та 180 на 240. Оці пилочки 180 на 240 я використовую. Я їх просто обожнюю, бо вони просто мега зручні. І мені дуже подобається те, що, по-перше, різноманітна доволі ходова грітність, яка стане у пригоді будь-якому майстру. А по-друге, давайте я вийму пилочку 100 на 180. Бачите, яка тут основа класна? Тобто, от, вона амортизує, і основа не є занадто тверда, вона не є занадто м'яка, тобто пилочка амортизує саме стільки, скільки потрібно. Отут 180, отут 100, і ці пилочки, як бачите, на трошки такій вспіненій основі. Поїхали далі. Тут також є ще такий конверт із пилочками, це є маленькі пилочки, також від Flex, вони всі три
Грідністю 180 на 240. Це є пилочки на дерев'яній основі. І я особисто дуже люблю ці пилочки просовувати просто по всіх сумках і рюкзаках. Бо вони не займають багато місця, вони дуже компактні. Вони не нищаться, коли ви їх носите в рюкзаку, там, наприклад, чи в сумочці з іншими речами. Поїхали далі. Просто слон в кімнаті. Ось ця коробочка Flex. Трієчка. Зараз побачите, що там. А тут в нас ножнички. Ножнички, звичайно ж, від торгової марки Flex. Я їх дістану. Але давайте я заберу цей бокс з кадру, щоб він не займав мені тут дарма місце. І будемо розглядати ножнички. Отже, ножнички. Ножнички мають отут гравіювання Flex. Вони є достатньо довгі. Тобто оце є мій захват, моя рука. Мені такі довгі ножнички максимально комфортні. Я дуже люблю довгі ось ці ручки. І я дуже люблю довге лезо. Мені воно найзручніше у роботі. Ножнички йдуть з захисним силіконовим ковпачком. І давайте подивимось, яка тут ситуація з кінчиками. Кінчики тонкі, лезо заточене гарно, жодних просвітів немає. Хід інструменту дуже плавний. Бачите? Жодних просвітів між лезами отут немає. Я дуже задоволена. Ось такий вміст був у мого сліпого боксу. І я вважаю, що вартість вмісту однозначно перевищила ціну боксу. І так пристойно перевищила. Всю інформацію про ці бокси я додам у описі до цього відео. Так само, як і посилання на магазин. Дякую вам за те, що провели цей час сьогодні зі мною. Всім гарного дня і мирного неба!